Нового очільника апеляційного суду Хмельницької області обиратимуть сьогодні. Вперше в Україні на таємне голосування запросили і журналістів. Право голосу сьогодні в апеляційному суді мають 18 суддів. Присутні 18 суддів, наявний кворум, тому збори суддів апеляційного суду Хмельницької області оголошуються відкритими. На посаду голови апеляційного суду претендували три кандидати – Сергій Болотін, Наталя Федорова та Андрій Костенко. Останній претендент свою кандидатуру зняв. Прошу тоді підійти, отримати бюлетень. Четверо суддів не підтримали жодного кандидата, 14 проголосували за Сергія Болотіна. Обрати на посаду голови апеляційного суду Хмельницької області суддю Болотіна Сергія Миколаєвича, який отримав необхідну більшість голосів строком на 3 роки, але не більше як на строк повноважень судді у порядку, визначеному законом. З огляду на те, що мене висунув саме колектив, для мене була певна неочікуваність. Перші кроки – це консолідація з місцевими судами, оскільки, враховуючи кадровий голод, який склався в апеляційній інстанції, ми дещо, може скажу, некоректно відірвалися від місцевих судів. Це сформування єдиної практики в області на теренах і підтримання її іміджу судової системи на теренах Хмельницької області. Вважаю, що дуже достойна заміна, тому що він дійсно, незважаючи на свій молодий вік, він сьогодні багато вже зробив, він досить фаховий, фахівець хороший, і я вважаю, що досить достойний заміни. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.